Українська влада має добиватися повернення грошей, вкрадених режимом Віктора Януковича, а також вимагати відшкодування збитків від Росії. Як Києву отримати компенсацію за вкрадене та війну? У Вашингтоні розповів експерт-правник Атлантичної ради Алан Райлі. Подробиці знає Тетяна Харченко. Справедливість має бути встановлена для всього українського народу, який натерпівся від режиму Януковича, анексії Криму і війни на сході України. Лондонський експерт-правник Алан Райлі почав свою промову зі слів, які в Україні чекають почути чи не в кожній родині. Далі він заглиблюється в юридичні тонкощі того, як на ділі, в судах та через слідства треба відвоювати вкрадене і відшкодовувати збитки за останні 2 роки. Українські втрати він ділить на 2 категорії. Перша – вкрадене режимом Віктора Януковича. Друга – шкода від анексії Криму та війни. Якщо говорити про гроші, які вкрав попередній український режим Віктора Януковича, то слід згадати махінації з ПДВ та з державними закупівлями. Щоб ви розуміли масштаб цифр, бюджет державних закупівель на рік складав 12 мільярдів доларів. І навіть за найбільш консервативними підрахунками попередній режим має повернути Україні близько 30 мільярдів доларів. Причому, що 30 мільярдів – це насправді мінімальна сума. В цій думці з ним солідарні інші колеги, зокрема експерт з міжнародного права, професор університету Джона Гопкінса Рут Ведгвуд. Вона радить українським слідчим та активістам вже зараз серйозно поставитися до формування доказової бази для суду над Януковичем. Прокурорам, так само, як і міжнародним судам, потрібна документація. Це можуть бути важливі файли докази у справі або комп'ютерні диски, інформацію з яких можна відновити. Для прокурорів треба довести кожну дрібницю. Чутки для них нічого не варті. Крім того, важливо допитувати людей знову і знову. Це спрацьовує. Люди завжди переживають за свою власну долю більше, ніж за будь-чию іншу. І тому важливо допитувати тих, у кого було менше повноважень, але хто також може розповісти важливі речі, свідком яких був. Чиновникам-корупціонерам, як би вони не намагалися приховати награбоване, встояти проти тиску потужної міжнародної групи слідчих, буде важко, вважає Райлі. І радить сформувати справу проти Януковича так, аби той відчув загрозу кримінальної відповідальності. А далі за потреби навіть пообіцяти закрити справу, якщо він поверне награбоване країні. Втім, визнає експерт, все це стане можливим лише з волі теперішніх українських керівників. Дехто каже, що в нинішнього українського уряду немає зацікавленості у тому, щоб почати таку справу проти Януковича. Тому що окремі представники нинішньої влади поводяться абсолютно так само, як колись представники режиму Януковича. До того ж, державна бюрократична машина України залишається нереформованою, а вона без сумніву є частиною цієї схеми. Але для об'єктивності треба визнати, що Україна зараз у скрутній ситуації, оскільки країна зазнала російської окупації. І головне завдання українських чиновників сьогодні – змінити цю ситуацію. Експерт переконаний, схема повернення грошей за збитки, завдані російською агресією, має бути інакшою. Судитися проти Росії з одним величезним позовом, де будуть перераховані всі втрати, буде надзвичайно важко. Саме тому українські правники мають розділити всі втрати на окремі позови. Втрати переселенців, збитки, які понесли бізнеси окупованого Криму і Донбасу, відшкодування за тортури і залякування на загарбаних територіях. Що стосується втрат від анексії та окупації Криму і інших частин України, визначити єдину цифру збитків буде надзвичайно складно. Але очевидно лише одне – вона однозначно буде дуже високою. Подумайте лише тільки, якими були, наприклад, втрати більш ніж мільйона біженців. Адже вони втратили свої роботи, постраждав їх бізнес, а хтось взагалі безповоротно залишився без будинку чи квартири. Алан Райлі радить, після того, як українські юристи сформують доказову базу з усіх цих окремих справ, Україна має звернутися до незалежних експертів, що підтвердять їхні обрахунки, і починати судитися з Росією. Бо хоч якою могутньою, агресивною не здавалась би нинішня російська політична верхівка, діє вона протизаконно. І Україна має повне юридичне право оскаржити ці дії. Тетяна Харченко, «Голос Америки».